Слава Богу. Ми знову в домі молитви і будемо знову слухати Боже Слово. Тому я читаю Боже Слово перед нашою молитвою і пороздумуємо над ним. Це буде Пістання до євреїв, перший розділ, з першого вірша, перший, другий вірш. Бог многократно і многообразно, говоривши іздревле отцам в пророках, «Последні дні сії говорит, говорил нам в Сыне, которого поставил наследником всего, через которого и веки сотворил». Читаем еще третий. «Сей, будучи сиянием славы, и образ ипостаси его, и держав все словом силы своей, совершил собою очищение грехов наших». Восел одесную престола величия на высоте. Ми проходимо наші служіння і слухаємо Боже Слово. І розуміємо, що до нас говорить Бог. Тому що це Його Слово, і ми знаходимо в Біблії, що це є найвірніше пророче Слово, навіть сказано про нього. І, ну, так як багато розуміють, що це пістання апостола Павла, то Павло в цьому пістанні, звертаючись до своїх братів, каже, що Бог багато разів і багатьма способами говорив до отців наших пророках. І ми це знаємо. А ось останні дні проговорив до нас через сина свого, якого післав на землю. І ми ось святкували, верніше, згадували народження нашого Ісуса Христа. І, певно, дітки наші сьогодні, вони ще продовжать цю тему, будуть ще говорити про це, про його славний прихід на землю. Я хотів би коротенько звернутися, як Бог говорив в свій час, і як Він говорить до нас сьогодні. Коли ми читаємо Біблію, то на перші люди, це Адам і Єва, Бог говорив до них. Напевно, лицем до лиця, я не можу про це сказати, але написано, що говорив Бог до них. Там була певна умова до них поставлена. Бог також говорив до їхнього першого сина Каїна. Було застереження до нього. Бог говорив до Ноя, тому що коли люди почали розмножуватися, і Бог побачив велике беззаконня, люди почали грішити, і там також Бог вибрав чоловіка Ноя і говорив до нього, і сказав йому, що зробити, тому що Бог поклав в своєму плані винищити, тому що недобрі діла людей були на землі. І Бог говорив. Питання інше, чи слухались його, але Бог продовжував говорити. Бог говорив до Авраама і багато говорив, тому що він побачив цього мужа, і ми про нього багато чуємо. І це був муж, який слухав Бога. І на Божі повеління він відповідав, можна сказати, словом «так», тому що до нього багато говорив Бог, і він слухав його. Брати і сестри, Бог говорив до євреїв, до Ізраїля, якого полюбив, це був його вибраний народ. Він його вивів з цього Єгипту, вивів цю землю, яку пообіцяв для їх, і багато-багато говорив до них. Чи слухались вони? Не всі. Життя продовжувалось, і ось Бог бачив цю проблему, і написано, ми читали тільки що, що в останні ці дні проговорив до нас через Сина свого Ісуса Христа. Він прийшов на цю землю, ми багато про це чули, я не буду про це повторюватися, але моя думка про те, Бог говорив, Бог говорить. Але чи слухає людство його? Через пророка Єремію Бог звертався до Ізраїля і казав, я любов'ю вічною полюбив тебе, і тому простер до тебе моє благовоління, застерігав їх. Ми читаємо в Єремії в 6 розділі, 16 віршом, там такі слова є, що
Остановитесь на путях ваших и рассмотрите, и расспросите о путях древних, где путь добрый, идите по нему. Бог проявляв любовь багато, багато разів. Були моменти, коли Бог не міг уже терпіти і наказував їх. Про це ми дуже добре знаємо. Але ось останні дні написано, що Бог проговорив до нас через Сина Свого. І Він говорить. Як же ж почути цей голос? Коли Христос приймав хрещення на Йордані, то були такі слова. Бог засвідкував за свого Сина, що це Син мій улюблений, в якому є моє благовоління. І люди це чули. В інших випадках, коли Бог говорив, тільки чув той, до кого Бог говорив, інші люди цього не чули. Чи слух послухались? Ні, відкинули. Тому що вони вважали по-іншому. Прихід Месії не так, як це зробив Бог. Але Бог є суверенний, і ми не можемо коректувати Його, що Бог накреслив в своїх планах для кожного з нас, це має виповнитися, і ми повинні згодитися з Божою волею. Хоч написано, що Божа воля про нас є блага, добра і совершенна. Це Божа воля про кожного із нас. Голос Божий. Ми читаємо Івана, написано так, що «Овці мої слухаються голосу моєго, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. Вівці знають свого пастуха». Вони знають його голос, бо вони його чули не раз, не два, багато разів. І вони його знають. Написано, за чужим не йдуть, біжать від нього, тому що знають свого пастуха. Щось подібне і в нашому житті, для того, щоб чути голос Божий і розпізнати його, тому що останній час характеризується тим, що буде багато лжехристів, лжепророків. Серед Божого голосу ще будуть інші голоси. І цей час, напевно, вже він і є, і, певно, він ще буде продовжуватися. Нам потрібно почути голос Божий, коли він говорить до нас. Бог, написано, що багатьма способами, неоднаково Бог говорить до всіх. До когось він говорить через обставини, до когось говорить з любов'ю, до когось ще якимось способом. І кожен з нас повинен почути, коли це Божий голос. Щоб почути голос Божий, треба його знати. Треба повстрічатися з ним одного разу. Як це сталося, ви знаєте цю історію, я нагадаю, то на той час він ще був Савл, коли він йшов в Дамаск, щоб гнати віруючих людей. Він був ревнитель закону. Він розумів, що він робить правильно. Але коли зустрів його на дорозі Господь, то очі його потемніли, він не став бачити. І, як то знаєте, маленька дитина, «Господи, що повеліш мені ділати?» Загорів до нього Бог. І коли загорів до нього Бог, особисто до нього, і він його почув голос, ми знаємо, як багато він потрудився для свого отця. Він одного разу пізнав його і служив йому. Почути голос Божий, розлічити його від інших голосів. Це так важливо на сьогоднішній день. Час такий, ми наращуємо, що тяжкий. Звичайно, в свій час для наших батьків він також був тяжкий. На сьогоднішній день він помінявся, він тяжкий тільки по-іншому. Для тих, хто пережив ті часи, вони, ну, можливо, не до кінця це розуміють, але, напевно, воно є так, друзі мої. Щоб почути голос і розлічати його серед інших голосів, треба з ним проводити час. Ви пам'ятаєте характеристику Корнелія? Про нього написано, що був муж благочестивий, творивший много милостині і завжди молившийся Богу. Перебував у молитві, був в цьому контакті постійно. Не так час від часу, але був постійно. Він знав голос
Верніше, коли вже Петро прийшов, засвідкував йому, то він прийняв Слово Боже, прийняв Ісуса Христа. Але він в цьому упражнявся, перебував в цьому общенні зі своїм Господом, розумів, що є Бог. Брати і сестри, перед нами зібрання, ми будемо знову чути голос Божий, тому що із цього Божого Слова звучить Його голос. Звичайно, по-різному для кожного із нас цей голос, але нам потрібно його прийняти у своє серце. І не тільки в зібраннях, але чути його і в нашому житті. Тому що, коли трапляються якісь у нас проблеми, ми шукаємо голос Божий. Ми розуміємо, є Біблія, але часом ми хочемо щось більшого і звертаємося до Божих пророків. Це добре. Але як важливо, щоб почути голос Божий, коли Він говорить до нас, щоб нам в цьому питанні не заплутатися. Брати і сестри, для цього є Боже Слово. Хай нас Бог благословить в цей вечір, коли ми будемо слухати Його, щоб ми зрозуміли, Бог нас любить. Він для цього прийшов, і написано, що Він совершив собою очищення гріхів наших. Одного разу Він цю жертву приніс, досконалу жертву, тому що євреї приносили Ізраїль жертви, але ті жертви не могли вдосконалити людину. От вона, кров тікла річкою, тому що багато тварин вмирало за гріхи людей. Але ось Христос – досконала жертва за нас. Він з собою приніс очищення наших гріхів. Нам це потрібно прийняти вірою. З одної сторони, так легко, вірою прийнявши Христа в своє серце спасіння. Але коли ми дивимося в Слово Боже, то є ще один, є противник Христа, диявол. І його ціль, якщо можливо, то щоб збити з дороги і вибраних. Друзі, це серйозно, вибраних, але його тактика, щоб збити. І це йому так вдається. І над цим він сьогодні працює. Брати і сестри, ми чули сьогодні зранку слово, як нам потрібно пильнувати в нашому житті, нам, нашим дітям, нашим внукам пильнувати, щоб часом не запутатися, не прийняти інший голос за голос Божий. І коли люди потрапляють в ці проблеми, так тяжко звідти вибратися. Тому-то для цього у нас є сьогодні ці зібрання. Ми слухаємо це слово Боже. Дай Бог нам всім це слово прийняти в своє серце і пильнувати. Пильнувати, щоб той, який прийшов на цю землю, щоб оці сітки розставляє, щоб ми туди не попали. Хай на Бог всіх збереже нас, наших дітей, наших внуків, щоб ми осталися вірними Богу, щоб ми чули Його голос на всякому місці, у різних обставинах життя, коли, можливо, то проблема, коли то горе, коли, можливо, кажеться, небо таке темне і сонця так не видно, але сонце є, воно там за хмарами. Нам потрібно тільки прийти до Нього, і Він дасть нам про себе знати. Тому, брати і сестри, хай нас всіх Бог благословить. Ми схилимо наші коліна, помолимося до нашого Бога. Амінь.